Значення слів змінюється. Слова змінюються, і я не хочу залишатися позаду. Я не хочу закінчити, як мій дідусь у 70-х. Він постійно казав «О той гу**к», «А той квір». Хоча тепер слово «квір» знову нормальне, тому... Якщо почекати, усе йде по колу. Просто... Будьте терплячими. Ось моя порада. Знову ж таки, спочатку слово «квір» означало людину, яку приваблює особа її ж статі. Тобто, по суті, гей. А зараз квір може означати гетеросексуала, який хоче трохи уваги. Тепер я квір. Правда? Так, я... Я гетеросексуальний квір. Так. А твоя дівчина? Так, вона теж квір. Ми обидва квіри. Квіримо один одного. Хух, смокчеш? Ні. Ну тоді я тобі не вірю. Я не такий квір. Ну а який ти квір? Пофарбував волосся в синє. Моя бабуся теж фарбувала, і вона обожнювала члени. Що на це скажеш?